Ну, ні дня без новин, скажімо так. Підрив Каховської ГЕС. Давайте поговоримо про те, що росіяни хотіли добитися цим інформаційно. Як це буде подавати російська пропаганда? Що хотіли перебити і чи вдалося, окрім того, що перебили фактично собі хвіст? Бо затопили ту частину регіону, де, власне, їхня техніка, де була замінована там перша лінія їхньої оборони, ті міни попливли вже повсюди. Ну, стоїла ли Явченка виділки? Ну, судячи з того, як вони провадили це інформаційне супроводження, скоріш за все, вони не планували такий підрив дамби повністю. Тому що можна було бачити, як так званий мер окупантів Нової Каховки заперечував, що щось відбулося. Так? Скоріш за все, вони все ж таки хотіли тільки полякати, просто підірвати, а потім, ну, знову, як вони звикли шантажувати. Тому, судячи з подальших подій, або криворукість, або хтось не так щось зрозумів, і вони здійснили масштабний прорив, який вони не планували. З чим це пов'язано? Тут декілька причин. Перше, це, звичайно, для того, щоб перебити атаку невідомих трактористів та шахтарів на території Білгородської області. Скоріше за все, там буде по інших областях іти. Далі, це продовження стратегії зриву допомоги Україні для того, щоб знову шантажувати весь Захід. Так, що вони показують, що вони підуть на все, що тільки можливо. І я не виключаю, що там третя причина, що з Китаєм не все складається, як вони хотіли. Судячи з усього, Китай категорично не хоче їм допомагати, як хоче Російська Федерація, тому вони знову йдуть на такі заходи. А де Китай, а де Каховська ГЕС в Херсонській області? Який зв'язок? Ну, в Сінгапурі. В Сінгапурі нещодавно цікава зустріч була. Там зібралися голови всіх розвиток. Там навіть і китайська була, і індійська, і представники різних країн, і міністри оборони, і міністр оборони Китаю зустрівся з паном Резніковим. Так, там була якась розмова, і це, я думаю, дуже дратує росіян. Це показує, що Китай теж, мабуть, вже наївся непередбачуваності Російської Федерації, і тому вони не так охоче готові підтримувати росіян. Це раз. І по-друге, дивіться, що ще помінялося. Після того, як Україна почала фактично атакувати Росію такими самими гібридними методами, як Росія останні 500-600 років завойовувала простір, то росіяни розгубилися. І тут китайці, я думаю, теж розуміють, що відбулося. А відбулося, що Україні фактично надали ліцензію на обмеження суверенітету еліт Росії та Білорусі. В чому це полягає? В чому це полягає? Що Захід дав згоду на те, щоб воювали на території Російської Федерації от такими гібридними методами. Зверніть увагу, по Щебекіна ніхто слова не сказав, так? Що там відбувається? Зрозуміло, що там іде атака. Пане Тарасе, я більше скажу, що і Путін нічого не сказав. Ні про Шебекіно, ні про Нову та Волжанку. А чого? Бо це він народив цю ідею, що так можна. Фактично він легітимізував цей процес у нас в 14-му зокрема. Тому ми можемо підказати, як виходити з цих ситуацій. І вони розгубилися, тому що вони не знають. Народу вони зброю дати не можуть, тому що це протирічить самій природі російської держави, тому що вони бояться давати людям зброю. Самі вони брешуть, самі по собі, вони не можуть визнати те, що відбувається. І ця ракова пухлина починає грати проти Російської Федерації. Тобто йде дискредитація Путіна як голови держави, який обіцяв росіянам безпеку, дискредитація військового керівництва. А в довгостроковій перспективі Україна отримує карт-бланш на контроль російської еліти. Тобто тепер російська еліта завжди буде зважати на те, що відбувається у Києві. Який настрій у Києві? Чи прилетить ракета з Києва, якщо криве слово скаже? З яким настроєм сьогодні піднімається пан Малюк, наприклад, наш шановний голова СБУ? Що у нього в списках сьогодні там, да?
на отримання виробничої травми, як от нещодавно теж в Мелітополі. Демідюк, там якісь там теж знищили нещодавно окупанта. Це означає наступне, що тепер українські спецслужби будуть контролювати хід політичних процесів в Росії. І це нам вигідно. Чому? Тому що ми тепер, тому що нам не треба реваншу Росії, нам потрібно контролювати ці процеси. Хто б там не прийшов до влади, буде такий понаційна розмова. Шановні, ми вас офіційно попередили. Одне криве слово у бік України, так? Якщо якийсь пропагандон там вийде, щось почне сказати, не ображайтесь, так? Ми не гіперболізуємо, пане Тарасе, зараз з вами? Ні, не гіперболізуємо. Дивіться, коли нам дали можливість воювати на території Росії, а це... Ну, чекайте, це росіяни. Чекайте, це російське підпілля. Ну, підпілля, да, всі так розуміють, яке це підпілля, але це фактично схема французького легіону, іноземного легіону. У Франції існують війська, куди набирають громадян інших країн, які воюють на території Африки. Зараз Україні фактично дали таку можливість. А це, вибачте, будь ласка, у Білорусі таке може з'явитися, теж там можуть доярки з'явитися, трактористи, які будуть тримати Білорусь і підтримувати і демократизацію Білорусі, в тому числі, у довгостроковій перспективі. А що тепер заважає, вибачте, будь ласка, розповсюджувати таку практику на всі території Росії? А нічого, Захід, в принципі, не проти. І дивіться, що тут відбувається. Тепер і тут Китай поставлений теж цікаве становище. Ну, приїхали китайці, з кимось домовились там, да, там давайте там наступну частину Сибіру ми заберемо. А вибачте, будь ласка, у нас інші плани. У нас, вибачте, план на відстріл, а у нас план на знищення російської еліти, тому що це питання нашої безпеки. Воювати треба на території противника. От що відбувається сьогодні в Каховці, ми повинні раз і назавжди запам'ятати, що на території України ніколи не слід допускати війни. А все повинно відбуватися на території Російської Федерації. Далі, цікаве становище, зараз поставлені губернатори. От губернатор, це там Громов, чи як його там звати, Білорусської області. Він, да, він фактично, кинутий Москвою. Кинутий Москвою, але нагороджений, брошений, но награждений. Да, да. І тут, дивіться, тут відкривається нове вікно можливості для України. Тобто Україна може вже пропонувати регіональним елітам якийсь вихід з тої ситуації, в якій вони опинилися. Просвіт, ну, умовно кажучи, європейську інтеграцію в інших форматах. А для того, щоб вони розуміли, що це все серйозно. Україна вже має інструментарій, як, знаєте, як у Аль Капоне. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Це оце загони цих свободної Росії, які будуть масштабуватися, ось побачити. Ну і відповідна робота українських спецслужб, які тобто, теж пане всіх попередили. Я чи правильно я зловила, що Каховська ГЕС – це відповідь за білгородську операцію і фактично ну за свою неспроможність там дати відпір своїм ні, же русські? Вони б її підірвали в будь-якому випадку. Тут питання на цьому. Дивіться, коли Україна зараз заходить на територію Білгородської, Брянської, Курської області, у нас же тепер з'являється обмінний фонд вже територіями. Тобто, умовно кажучи, ми говоримо, шановне, якщо виходимо на якісь перемовини, наприклад, якщо ти нам хочете, Крим, там, ми да, тобі нову Талжанку. Ми. Тільки ми домовляємося, що це буферна зона, ми не повертаємо, ми не обіцяємо, що вас не будемо відстрілювати, так, російську еліту, а це точно буде погоджено з нашими західними партнерами, це, в принципі, їм цікаво. Цей функціонал, такий функціонал, який в НАТО зараз виконує Туреччина. От Туреччина – це спеціаліст по таких делікатних питаннях, який виконує те, що інші країни НАТО не можуть собі дозволити. Так і України з'являється конкретний функціонал. Це формування таких ось загонів, стабілізуючих миротворчих загонів на території Російської Федерації і контроль, негласний контроль над елітою.
А це в наших інтересах, вибачте, будь ласка. Ми не повинні допускати, щоб вони так по 10 років там на телеекранах отак от робили і гнали на Україну. Ми їх чесно попереджаємо. Шановні, це... Знаєте, пам'ятаєте, як якось, я пам'ятаю... 30 секунд, пане Тарас. Один з євреїв якось сказав після війни, Другої світової війни, якщо людина обіцяє вас вбити, а йшлося про німців, знайте, що він точно вас буде намагатися вбити. І це, оце ми повинні завжди пам'ятати і не допускати у майбутньому робити на упередження, працювати, як працює Ізраїль. Спасибі величезне, що доєдналися. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на зв'язку.